Доброго ранку! Вітаю! Єгорчику, сьогодні найкращий ранок у моєму житті. Ти що, поки їхала до студії, заскочила і скупила півцуму? Ні, там лягушки купують. Сьогодні нарешті в ефірі «Дизель ранок», а я зайняла місце Віки. Ну, сучасний тренд, що в політиці, що на телебаченні – нові обличчя. Що, так помітно? Поки ти не сказала, ні. Давай починати. Починаємо ми з неймовірної супер-пупер новини. Наші виграли у футбол. Не просто виграли. Вперше в історії збірна України стала чемпіоном світу. Ура! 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 Так, це молодіжна збірна, але ми, українці, найкращі в світі. Ура! А може це наш рік? От зараз попре усьому, газ знайдемо, нафту, долар по 8 стане. Ого, Яна, швидше ми виграємо всі чемпіонати світу з усіх видів спорту, ніж долар знову буде по 8. А, тоді просто і ще раз вітаємо наших пацанів і бажаємо, щоб ця перемога стала початком їх успішної кар'єри. Не лише у футболі українці кращі в світі. Також в нашій країні найбільша на планеті кількість виборів і перевиборів. Конституційний суд України розглядає справу про законність розпуску парламенту президенту. Він навіть приїхав на засідання. Трохи побув і поїхав. А чому поїхав? Що, не зрозуміло? Щоб не оказувати тиск на суд. Так, а навіщо приїздив? Ну, щоб сказати, що він не хоче оказувати тиск. Так щоб не оказувати тиск, можна було сказати це і не їхати до суду. Ой, Єгорчику, чого ти чіпляєшся? Може, там поруч судом смачну шаурму готують? Ну, а поки суд вирішує, законно чи ні, президент розпустив парламент, усі політичні сили активно почали передвиборчі перегони і представили списки кандидатів. Іншими словами, розпочали свою улюблену забаву – мірятися списьками. Згоден. Після оголошення складу партії стало ясно, що через місяць в Україні не залишиться кому співати, танцювати і їздити на Олімпіаду. Всі йдуть до Верховної Ради. До речі, міряються, як ти сказала, списьками не лише чоловіки. Вона теж. Щоправда, чоловіки похвасталися, що в них 10, 20, а у декого й 100 своїх кандидатів. Ну, а Тимошенко представила лише першу п'ятірочку. Просто вона, перш за все, жінка. А ми, жінки, коли кудись збираємося, довго сукню обираємо, а тут прям списки. Ага, той кандидат мені під черевички не підходить, а той під сумочку, а той мене повинить. А той взагалі бісить. Детальніше на тему списків партії поговоримо у нашій постійній рубриці «Очевидець». Представник президента в уряді заявив, що, говорячи про зниження тарифів, кандидат Зеленський жартував. Як бачимо, в гуморі, як і в спорті, якщо немає постійної практики, жарти стають все гірше. І ще одна новина про тарифи. За наказом прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, «Нафтогаз» знизив ціну на газ. Хоча в самому «Нафтогазі» до кінця сподівалися, що Володимир Гройсман, коли просив знизити тарифи, просто жартував, як і новий президент. А ми пропонуємо Володимиру Борисовичу відкрити свою церкву. Слово прем'єра. Бо його слово, як ми бачимо, має дійсно чудодійну силу. Олександр Єфремов, якого звинувачують у державній зраді і який знаходиться за ґратами, буде балотуватися в парламент від партії «Опозиційний блок». І це ще раз доводить, що «Опозиційний блок» і партія регіонів – це дві абсолютно різні партії. Бо якщо у регіоналів були люди з тюремним минулим, то в «Опоблоці» з тюремним теперішнім. У списку «Опозиційного блоку» Єфремов йде під 10-м номером. А 9-м і 11-м, судячи з усього, будуть конвоїри. Юрій Бойко та Віктор Медведчук знову з'їздили до Росії. На цей раз метою візиту стали перемовини про 25% знижки на газ для України.
Поки СБУ і ГПУ не можуть визначитися між собою, хто з них займеться цією справою, багато хто з українців вже послав Бойка і Медведчука з їх знижкою на інші три букви. Очільник Кабміну запропонував звільняти співробітників «Укрзалізниці», які відповідальні за те, що пасажири їздять у поганих вагонах. Пропозиція прем'єр-міністра гарна, прям во! Але ми ще пропонуємо в якості виправних робіт направити цих працівників у подорож потягом Львів-Маріуполь, плацкартом, на верхній полиці, біля туалету. Так, бо 24 години на такому місці будь-кого виправлять. На трасах України збираються встановити СОС-станції. Стривай, як це збирається? Взагалі-то у нас на кожній об'їзній стоять СОС-станції. Єгор, СОС – це не те, щоб ти подумав. Це станції екстремального зв'язку для виклику поліції, швидкої або евакуатора. А, так, ті СОС-станції такого не роблять. Хоча, якщо доплатити, думаю, не відмовлять. Єгоре! А що, вони люди? Літо в розпалі! Тому тим, хто хоче скинути вагу перед відпусткою, потрібно прискоритись. Візьму собі на замітку. А ви дивіться далі наші фотоновини. Літо вже, але дівчата ще готуються. Дехто навіть не витрачає час на переодягання, щоб швидше прийти до норми. Найхитріші – намагайтесь обдурити тренажери. Головне – пам'ятайте – ваги невинні. Не встигли схуднути – візьміть спецкупальник. І швиденько на спеціальну дієту. До інших новин. Українці радіють зниженню цін на газ, а поки розігрівають обід у пробці. У Києві вирішили проблему з новим мостом. Щоб скляна підлога більше не тріскалась і при цьому була прозора, її перестелили. Виборці запропонували зменшити кількість депутатів. Як? Просто не рознімати їх під час бійки в парламенті. Під адміністрацією президента відкрили станцію по оренді велосипедів. До речі, у президента свій окремий – з місцями для охорони. Вибори вже не за горами. І усі політичні сили почали презентувати свої списки. Детальніше про це дивіться далі у рубриці «Очевидець». Політичні партії вже оголосили свої виборчі списки і більшість вже вляпались із ними у скандал. У нас в студії людина, яка є у списку однієї відомої партії – Євген Депутун. Про списки ми з ним і поговоримо. Вітаю, Євгене. Добрий день. Ось гроші. Навіщо? 500 тисяч. Вибачте, навіщо? Щоб потрапити до вас. Ну, ми би і так показали вас безкоштовно. Безкоштовно? Зрозумів. Тоді ось ще. Ітого мільйон. Приберіть, будь ласка. Як скажете. Ви, я так бачу, дуже легко розкидаєтесь грошима, так? Ні, ні в якому разі. Це інвестування у своє світле майбутнє. Ага. Ось, будь ласка. Що це? Читайте. Так, один проти, один утримався, так, утримався, так, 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 утримався. Що це? Бізнес-план депутата Верховної Ради. Все окупається за кілька місяців. Не перший раз в Раду йду, знаю. Скажіть, а від якої партії ви йдете на вибори? Натякну. Від провладних опозиціонерів. Ага, хитро. А яке місце у вас у списках? У першій п'ятірці? Ви що? Я ж не співак. Ага, у другій десятці. Ви що? Я ж не комік. У третій десятці? Ви що? Я ж не дебіл. Я хочу знову бути депутатом.
Гаразд, гаразд. Ну що ж, скажіть, що ви думаєте про представників шоу-бізнесу у політиці? Нормальна тема. Їх все одно депутати замовляють собі на корпоративи. А так зі своїх вони, може, менше грошей візьмуть. А чому так багато людей, які раніше не були у політиці, цього разу вирішили прийняти участь у виборах? Бо їм набридло. Набридло стояти осторонь. А, розумію. Їм набридло стояти осторонь, і вони хочуть щось поміняти в цій країні. Їм набридло стояти осторонь кормушки. І вони хочуть трішечки заробити. Добре. А чи є якісь способи потрапити в Раду, не даючи хабаря? Звісно. На хайпі. Одна кандидатка послала нафіг поліцейську. І все. Місце їй забезпечено. Так її ж за це виключать зі списків. Ну, з одних списків виключать, а в інші включать. Ну, не будуть же їй гроші повертати кінець кінців. До речі, одна політична сила пропонувала народові відредагувати партійний список. Ой, ми теж так зробили. І що? Та що, народ всіх відредагував, і партія закрилась. Прийшлось купувати місце в іншій. Ага. А як ще набирають кандидатів у партії? Ой, по-різному. Ось в одну партію брали, якщо ти розсмішиш голову. А у партію «Голос» набирали отак. Заспівайте щось політичне. Щось політичне? О, ну так. Ну, гаразд. Долар буде по 8, зарплатня вчителів 4 тисячі євро. Ви прийняті в партію «Голос». Вітаю вас. Ось так? Ось так. Просто, але ні. Вибачте, я не йду в політику. Я розважатиму людей за основним місцем роботи, а не в Раді. Ну що ж, у нас у студії була людина, яка є у списку однієї відомої партії – Євген Депутун. До речі, а ви в партію хочете? А яку? Дозвольте. Дякую, але ж грошей не дам. Є інший спосіб. Пішов нафіг отсюди. А якщо зроблять вам дозвіл паркувати свій джип на парковці для велосипедів? Ні, все ж, іди. До побачення. Іди. Так, я гроші заберу. Блін. Стояти серед велосипедів один на еске було б круто. Вчені назвали ідеальну тривалість сексу. Під час експерименту жінки назвали різні цифри, але підсумувавши всі відповіді, фахівці вирахували середню величину, і вона склала 24 хвилини і 12 секунд. Я більше можу. Єгоре, це за один раз, а не за тиждень. Хоча стривай. Дві хвилини, щоб роздягнутися, дві хвилини, щоб розкласти диван, чотири, щоб заправити подушку в наволочку. Так. Єгор, це час лише на секс. А прелюдія? То частина сексу? Так, ще світло, це десь 10 секунд. От на сам процес і залишається 10 секунд. До речі, тільки в Україні ідеальний секс триває рівно 10 секунд. Це ти що за секс такий? А той, перед яким говорять: «Шановні депутати, прошу проголосувати». Піп, піп, піп. Більше про наших депутатів ви дізнаєтеся у наступній відеорубриці. Незабаром українцям знову доведеться обирати новий парламент. Треба бути уважним, бо багато депутатів швидко перевзуваються. Тут вони сваряться, а через 5 хвилин вже, ну, самі дивіться. Вони готові на все, щоб потрапити до Верховної Ради. Перед депутатами стоїть важкий вибір, до якої партії примкнути, щоб не прогадати.
Більшість кандидатів проходять курси майбутніх депутатів. На жаль, більшість депутатів представляють собі бюджет України саме так. Не дайте себе обдурити. Обирайте професіоналів. До зустрічі. Це були усі новини. Після депутатського сексу треба покурити двічі. Це були усі новини на сьогодні, хоча залишилась ще одна приємна. Так, від сьогодні ми будемо бачитись з вами два рази на тиждень. Тому, як мінімум, два рази на тиждень ви будете прокидатися з гарними новинами і у гарному настрої. Побачимось у четвер, о цій порі. До зустрічі! Яна, а ти пішла до якоїсь партії? Я? Ну, не знаю. Я у політиці нічого не розумію, за які там закони голосувати. Ну, наприклад, тобі дають 100 тисяч. Ти проголосувала? Єгоре! А вже ж так! За кого голосувати? Ну, ось бачиш, ти природжений політик. Дякую! Так приємно?